Polska nie zginęła. Wiecie, jak zaczyna się film ukraiński, Szczere wmerła Ukraina. To jest dokładnie to samo. Dokładnie to samo wezwanie, z dokładnie tego samego miejsca bolącego wewnątrz nas płynące. Wiecie Państwo, ratyfikowaliśmy międzynarodowe pakty praw człowieka. Ratyfikowaliśmy je jeszcze w latach 70. To są umowy międzynarodowe, których stroną jest również Federacja Rosyjska, ale również także wszystkie państwa powstałe w rozpadzie Związku Radzieckiego. W tych dwóch aktach jest zapisane jedno... Kijów, Warszawa, wspólna sprawa! Kijów, Warszawa, wspólna sprawa! Kijów, Warszawa, wspólna sprawa! Але як і також розуміють, що це на Україні не закінчиться у разі загострення ситуації і розпалення повномасштабної війни. Тут були представники різних поколінь польського суспільства, були також українці, громадяни України, які проживають в Україні. І дуже важливий для мене був особливо голос Збишка Буяка, людини-легенди, легенди солідарності, яка після воєнного стану не здалася. Після воєнного стану творила підпільні структури солідарності, яка у 80-му році створила заяву до робітників Східної Європи. Тобто це представник руху, який розуміє далі, ніж межі Польщі, який розуміє, що співпраця людей, в яких подібні погляди, в яких подібні ідеї, може міняти найбільш заскорузлу тоталітарну систему, а такою системою був комунізм. Я думаю, що це символічно, що на мітингу в підтримку України було доволі багато представників Солідарності і давньої польської опозиції, і Адам Міхнік, і Збишек Буяк, і рядові члени Солідарності, яких я знаю з акції підтримки в час Помаранчевої революції, з акції підтримки в час Революції Гідності. Оці люди, як ніхто, розуміють якби цей зв'язок, що Польща без України, без співпраці з Україною, приречена якби на загибель, так? Бо тут немає що бавитися в дипломатичну мову. Бо те показує історія, але те показують так також останні заяви Путіна, що його метою не є лише підкорення одної країни, його метою є відбудова російської зони впливу, не лише політичного, але також мілітарного. І це означає пряму загрозу для Польщі. Цей мітинг, він мав якби дві ноги. Одна нога – це турбота за те, що проходить в Україні, а друга нога – це турбота за те, що нависає над Польщею. Ця загроза російська, вона наближується до Польщі у різних аспектах, не лише економічному, але також російська присутність на Білорусі означає, що на кордоні з Польщею, не лише у Калінінградській області і в Армійсько-Мазурському воєводстві, маємо реальну загрозу з боку Росії. Thank you.
Слава Україні! Слава Україні!